Нова сторінка в історії України розпочалася наприкінці ХХ століття. Україна стала незалежною у 1991 році, а за рік в нашій країні з'явилося офіційне свято – 24 серпня – День Незалежності. Ті події сколихнули українську націю, яка століття мріяла про свою суверенну і соборну державу. Тому по всій країні стали з'являтися нові проспекти і бульвари, будинки та установи, названі на честь незалежності. Не стало виключенням і місто Кам'янське. У 91-му році в нашому місті управління архітектури та містобудування приймає рішення виконавчого комітету, датоване 21 серпня 1991 роком 435 о найменуванні вулиці 20 между 4-м и 6-м микрорайоном в лівобережній части города. І називає цю вулицю бульваром Незалежності України. Вулиця з порядковим номером 20, що в одну мить отримала промовисту назву, з'явилася в новому мікрорайоні міста. Ця територія в 1991-му тільки розбудовувалася. Тож на бульварі Незалежності у Кам'янському було лише 3 житлові будинки. Виповнюється 29 років з того часу, як нову вулицю в Кам'янському назвали спочатку вулицею, за поданням міської архітектури, спочатку вулицею Незалежності, а потім назвали бульвар Незалежності. Ну, чесно кажучи, варіантів не було. Тоді, в принципі, це національне піднесення, воно було досить потужним. І пропозиція управління архітектури була підтримана. Однак цю історію Кам'янському мало хто знає, навіть місцеві жителі. Пан Анатолій з родиною мешкають у будинку 17, що по бульвару Незалежності вже понад чверть століття. Зізнається, назва подобається. Однак звідки вона, не цікавився. Ми просто догадувалися, що новий мікрорайон залажували, значить, це була вже Україна. То, видно, от цього і назвали. Бульвар, так как он был новый микрорайон, залаживался, я думаю, это связано с тем, чтобы на будущее увековечить День незалежності України. Цьогоріч бульвар Незалежності, як і вся Україна, святкує 29-ту річницю від дня народження. Наразі тут 5 багатоповерхівок. У них мешкають кілька тисяч кам'янчан, а протяжність бульвару – 1 кілометр. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».